Незабуті герої. 78-му річницю звільнення України від нацистських загарбників відзначили в Кропивницькому. До меморіального комплексу «Фортечні вали» прийшли кілька десятків людей. До вічного вогню вони поклали синьо-жовті букети квітів, після чого заспівали українського славня та схилили голови в хвилині мовчання за полеглими співвітчизниками. За даними істориків, часи Другої світової війни фашисти винищили на Кіровоградщині 150 тисяч мирного населення та 54 тисячі військових, ще 52 тисячі людей окупанти вивезли до Німеччини. Кропивницький від гітлерівців остаточно звільнили 8 січня 1944 року. В місті Кропивницькому на обліку перебувають біля 95 учасників бойових дій, осіб з інвалідністю, учасників війни Другої світової. Соціальні робітники, вони надають вдома їм різні послуги. Тобто треба придбати якісь продукти, треба заплатити якісь комунальні платежі, треба доставити людину до закладів охорони здоров'я, де вони отримують медичні послуги. Тобто всі цими проблемами займається наша комунальна установа. Мій батько просидів у підвалі у 5 років своїх. І коли німці відходили, відкрили двері цього погребу, отак автоматом прийшлись, закрили і пішли. І слава Богу, всі живі.